мирне життя всьому співродові Господи, параклянство, славу і сім'ям та родинам, і тут присутнім, військовослужбовцям Збройних сил України, поширюючи благословення, добродолю, мир і перемогу, на многоя і благоя літа. Многоя літа, літа, многоя літа. Многоя літа, літа, многоя літа. Во здравие, во спасение. Многоя літа, многоя літа. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многоя літа, многоя літа, многоя літа.